Так розпочався ранок у Полтавській обласній державній адміністрації. Тут вже вчетверте організували молитовний сніданок. Цього разу він присвячений Великодню. Спільна молитва об'єднала присутніх представників усіх християнських конфесій та керівництво області. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. На молитовному сніданку жодного слова про політику, тільки розповіді священників про Христа. Основна мета цього зібрання – об'єднання духовенства Полтавщини з владою задля зміцнення цілісності та єдності держави. Коли є спілкування, тоді є єдність, тоді люди розуміють один одного, тоді люди пізнають один одного. І так руйнуються всі перешкоди. Тому таке спілкування дуже важливе. На молитовному сніданку серйозних питань не вирішують, а ведуть лише світські бесіди. У нас буде приємна розмова на тему вічності, любові до Господа, до ближнього. Такі молитовні сніданки, кажуть організатори, сприяють підвищенню моральних цінностей у суспільстві.